Загальноосвітня школа номер 13 готується до прийому першокласників. Поки що шкільні класи та коридори пусті, та незабаром вони стануть другою домівкою для маленьких слов'янців. Школа цього року набрала два перших класи. Уважаємо первокласники, ми раді привітати вас в стінах нашої школи, яка, я сподіваюся, на довгих 10 років стане для вас вторим домом. Моя дочь идет в школу с очень хорошим настроением. Она давно собиралась. Мы, честно говоря, провели достаточно серьезную работу по подбору школы, потому что у нас была масса вариантов. Но свой выбор однозначно остановили на школе номер 13. Підготовка першокласника до школи – справа серйозна. Зошити, олівці, альбоми для малювання, шкільний одяг – це та багато ще чого потрібно дитині, яка зібралась до школи. Одним з найголовніших моментів є вибір портфелю. Цьогоріч слов'янським першокласникам та їхнім батькам про придбання шкільного ранцю турбуватися не треба. Абсолютно всі першачки Слов'янська, Святогірська та Миколаївки отримали портфелі у подарунок. Особливі ортопедичні ранці до того ж були наповнені різноманітним шкільним приладдям. Приємна неочікуваність. Ми знали, що будуть якісь подарки. Цей, звісно, подарок просто нас дуже порадував, тому що я вже встигла побачити цей портфель. Це висококачественний ортопедичний ранець, який буде формувати правильну осанку наших дітей. Ну, доставай, що там. Весь набор, сынок, скажи, пенальчик есть, навигой, карандашики есть, и такие карандашики, сынок, есть, да, и клей есть, и такие, и клей, и вот такой, и пенальчик, да, и красочки есть, ну все, кисточка там и должна быть, все там есть. Отличный ранец. Представляешь, как мы вовремя. Сынок, нравится? Да. Давай примеримо. Чудові подарунки до першого класу дітлахи отримали від громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Не залишилося без привітань і вчителі. До початку навчального року школа в подарунок отримала кавоварку.